повторити, бо там зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Як воно завжди виходить? Тільки... Слухаю тебе! Лади. Ай, брат, чего? Пацани! Thank you.
Шанс масли. Так тоже ж. То камля лучше дым пацанов. Ще в натурі! Ой, ю, мать! Чорний прорив на полі!
Come on over, bro. I've got all the shit here. Everything I need. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довбаний курва. Привіт, брат. Не хочу. Алло? Третє, скільки то усього про неї чув, а бачити допустять. Повторити, бо то б зараз гарно за життя із правильним хлопом.
бро? Up. Attention! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Задоволені, як одна тварюка, і все, що їм скажуть, то зроблять, неначе вівці, радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися весь час. You're a touch pale, buddy. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а не? До під єдним дахом живем. Хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. Не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Thank you.
не подобається мені тут. Не те, що не при... Wonder again. Well?